Знайомтеся, це сибірський хаскі. Надзвичайно активний і спритний собака та лідер за своєю природою. Однак охороняти подвір'я чи бути службовим собакою – це точно не про хаскі. Бо вони мають надто незалежний характер. Собаки цієї породи чудово ладнають із дітьми та іншими тваринами. Це компаньйон, який із радістю буде разом із вами вести активний спосіб життя. Ти дивишся в очі хаскі, і він тебе розуміє. Це дуже самостійна та розумна порода собак. Хаскі – це не просто уособлення радості. Він так любить свого власника, що розвалить все на шляху від радості, коли буде бігти до нього. Хаскі живе своїм життям. Але ця їх самостійність завжди дуже цінувалася при роботі в упряжці. Народжені, аби бігти. За однією з версій, предками сибірських хасків вважаються чукотські їздові собаки, які були завезені до Аляски, і саме на основі цього виду створювалася нова порода. До речі, змагання між упряжками відбуваються і досі. Одне з найвідоміших – це міжнародний чемпіонат із перегонів, який щорічно проводять на Алясці з 1908 року. Собаки породи хаскі, запряжені у сані, мають пробігти понад 100 кілометрів від Анкориджу до Ному. Хаскі – це та порода, яка має витривалість та почуття напрямку у оточенні, що просто необхідне для їздових собак. Особливості породи. Завдяки своєму вовчому вигляду, хаскі впізнають візуально навіть ті, хто взагалі не розуміється на породах собак. А за яскравою зовнішністю ховається незалежний характер та впевнений у собі волелюбний собака. Якщо описувати цю породу, то можу сказати, що хаскі – одна з небагатьох порід собак, що мають різноманітні окраси – від чисто білого до чорного. А найбільшу популярність вони мають саме через свої блакитні очі, а також через те, що мають різного кольору очі. Невелика кількість порід у світі мають схильність до різнокольорових очей. Також хаскі мають потужний голосовий апарат, і широкий діапазон звуків, через що, коли вони гавкають, може здатися, ніби вони співають. Кожен хаскі має свій стиль спілкування. Вони рідко гавкають, хтось виє, хтось гарчить. Вони можуть просити їжу за допомогою різних звуків або підвивати телевізору. Проте, сумуючи вдома без достатніх прогулянок та навантажень, хаскі можуть завивати від самотності. Ті хаски, яких виводять для спорту, одні з найвитриваліших порід собак. З належними тренуваннями вони можуть розвивати швидкість до 30 км на годину і пробігти чималу відстань. Вони легко адаптуються до різних умов навколишнього середовища, тобто спокійно переносять як холод, так і теплий клімат. Хаскі має подвійну шерсть та густий підшерсток, який допомагає підтримувати оптимальну температуру його тіла, коли спекотно і коли сильні морози. Але це не означає, що вигулюємо в 40-градусну спеку по нагрітому асфальті. Здоров'я та догляд. Часті водні процедури для хаскі не потрібні. Та якщо ви вже це робите, обов'язково ретельно просушіть шерсть, щоб вона не запріла від вологи. Під час сушки бажано хаскі вичісувати, а після прогулянок живіт і лапи варто протирати від бруду. Чого не слід робити, так це самостійно вушними паличками чистити вуха та промивати очі без рекомендації лікаря. Якщо ви помітили, що вашого собаку щось турбує, краще зверніться до ветеринарного лікаря. Хаскі зазвичай не мають проблем з очима або вухами, але оглядати їх регулярно потрібно, щоб тварина була привчена до таких маніпуляцій, якщо це знадобиться. Характер і темперамент. Роздумуючи над тим, чи брати хаскі, ви маєте розуміти, що це собака, який обожнює компанію. Тож подумайте, чи зможете ви приділяти улюбленцю достатньо часу. Якщо ви працюєте з 8 до 8, то хаскі певно не для вас. Цей собака не може бути довго один. Якщо хаскі немає де і як випускати енергію, він перетворюється на хаскі-руйнівника будинку, хаскі-руйнівник меблів та хаскі розвалю все, що бачу. Погриз двері, здер лінолеум – це все через те, що собаці не вистачає фізичного навантаження. Виховання. Хаскі потребують не лише фізичних навантажень, а й розумових тренувань. Власники хаскі залучають своїх собак до різних видів спорту. Наприклад, канікрос – це біг із собакою, з яким ви з'єднані спеціальним тросом з амортизаційною гумою. Подолання перешкод – аджиліті та їздові перегони у засніжену пору року. Як ви бачите, усі види спорту активні. Хаскі також можна побачити на чемпіонатах зі слухняності, проте це радше виняткові особини. Собаки цієї породи часто стають призерами міжнародних шоу за екстер'єром, адже зовнішністю хаскі можна насолоджуватися. Ніколи не треба думати про те, що хаскі – милий собака. Я взяв його, а він виросте і стане розумним. Цей собака дійсно усе чудово розуміє, але любить робити вигляд, що це не так. Тому важливо не просто виховувати
виходити на прогулянку, а займатися хаскі. Особливо заняття у колективі, щоб хаскі вчився навіть за наявності інших собак виконувати команди та слухати власника. Найкращий час для початку тренувань – одразу з моменту переїзду в новий дім. Зверніться до інструктора-кінолога за порадами. Терпіння та індивідуальний підхід допоможуть вам виховати собаку, з яким у вас будуть чудові стосунки. Основне завдання таких тренувань та занять зі слухняності – не лише гарне виховання. Вони допоможуть привчити хаскі до безпечного життя у місті та соціалізації. Оскільки хаскі волелюбні за своєю природою і можуть тікати. А все через те, що дуже легко відволікаються на звуки і запахи. Тож попіклуйтеся також придбати для свого собаки адресник з вашими контактами. До речі, вони дуже добре фіксують команди в дресируванні, які підкріплюються смачною винагородою. Наприклад, ласощі «Едюк» – це маленькі крокети, які зручно брати із собою. За допомогою ласощів можна повернути увагу хаскі до тренувань. Хаскі – це собака, якого потрібно весь час тримати на повідці. Особливо, якщо ви живете в місті. Він має бути соціалізованим та знати хоча б на простіші базові команди, як «поряд», «сидіти», «до мене». Команда «до мене» відпрацьовується протягом усього життя хаскі, бо він любить давати, що не почув її. Харчування. Хаски відносять до порід собак середніх розмірів, тож для них підійде повнораціонний сухий корм «Medium Adult» для собак середніх розмірів. Цей раціон збагачений жирними кислотами омега-3, що допомагають підтримувати здоров'я шкіри. А комплекс антиоксидантів допоможе підтримати природні захисні сили організму вашого собаки. А от для цуценят дуже важлива наявність комплексу антиоксидантів, що містить вітамін Е, який допомагає підтримувати систему природного захисту організму. Раціон для цуценят від Royal Canin сприяє підтриманню гармонійного росту вашого цуценята, щоб ваш улюбленець пізнавав світ, зростаючи здоровим. Через те, що хаски дуже полюбляють витрачати енергію, раціон має бути у них відповідний, збалансований, який вміщує в себе усі необхідні речовини, аби собака був здоровий та активний. Адже коли ми беремо в сім'ю улюбленця, ми автоматично беремо на себе відповідальність за його здоров'я та життя. Тож пам'ятайте, хаскі – це не просто красивий собака, тепла грілка у ліжку та друг для ігор. Якщо ви хочете хаскі чи будь-якого іншого собаку, будьте відповідальним власником, турбуйтеся та опікуйтеся ним.